Всім привіт! Це хіт-парад «Веселий нудний стан» та ми його ведучі Костя та Кароліна. Костю, а ти знаєш, що таке хіт-парад? Ну, це телепрограма, у якій ми, ведучі, представляємо дитячі пісні та їх виконавців. А глядачі своїм голосуванням обирають трійку лідерів. Ці пісні продовжують змагання у наступному випуску. Ото хіт-парад, ніби конкурс, це дуже цікаво. Та сьогодні ми знайомимо глядачів із учасниками, з конкурсантами. Всі починають однаково, ще ніхто ні в кого не виграв. Не зовсім так. Єва Курілець співала пісню «Гей, Соколе» у заключному випуску 2021 року. І саме голосування глядачів привело її у нашу програму. Вона набрала 150 голосів. Вітаємо! Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Присвячена волонтерам, всім тим, хто невтомлено допомагає нашим військовим. Зйомки відбувалися саме таких неймовірних людей, які скромно залишилися за кадром. Співають цю пісню гурт «На формат», а допомагає їм Люба Олійник. Сонце сходить, вставай, вставай, Україні, співай, співай, сонце сходить. Вставай, вставай, Україні, співай, співай. Нерви як струна, із думок не йде війна. У дорослих клопоти роботи, заморочки і турботи. Запитаю, не чекаю, а чи можу, помагаю, бо я сам собі знаю, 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 знаю. Знаю, що робити, бо нам треба жити. Сонце сходить, вставай, вставай, Україні,
дуже-дуже. України голос чути, добрі справи не забути. Серцем чистим бути, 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 бути. А що в серці лад, вам співає не формат. Сонце сходить, вставай, вставай, Україні. Співай, співай, сонце сходить. Вставай, вставай, Україні. Співай, співай. Я встану раненько, вмиюся біленько, пісню заспіваю, хлопцям помагаю. Продовжить хіт-парад пісня від дуету «Єва Марія». Співай, дай людям радість. Відео відзняти в рідному місті дівчат в Калуші. І знялася навіть в ньому моя колега Каролінка. Вона летіла вільно в світ тут тісно, та ти її не стриму літ пісня. Дзвінка чарівна нас єднає, вона й розквітає у серці весна. Співай, дай, дай, дай людям радість, співом чаруй, серце даруй, співай, і ти не зоглянешся навіть. Все ближче нам дорослі світні в року, та ти не стримуй мрій, політ пісня. Знов покличе тебе, зачарує у миті в дитинство дзвінке поведе. Співай, дай, дай, дай людям радість, співом чаруй, серце даруй, співай. А зараз ми поринемо у літо, у спекотну пору жнив. Адже пісню «Золоте колосся», яка присвячена Україні, продовжить веселий нудний стан Аничка Юрійчук. Я сливою пахну.
твоїх болючих ніг. Квітами зацвіту, шукаючи мирних торів. Крилом пригорнусь, де рани твої руїни, за тебе єдина молюсь, Мадонно, Україно. Золоте коло. Купається ніч, світанками посміхнусь і зорями віч на віч. За волю святу і кров, за рани твої руїни, я вимолю мир і любов, Мадонно, Україно. Золоте коло. У кожному випуску хіт-параду звучатиме 5 пісень. А зараз співають цю пісню студія «Дует» Палацу культури «Мінерал» в міста Калуш. Україно, рідний краю, ти для нас єдина. Тут Дніпро і степ широкий, наша батьківщина. Є поети в нас великі, в слові їхнім сила. Тут народна пісня лине, все це Україна.
загине. Оте люди наші, слава, слава України. Без золота, без каменю, без святої мови, а голосно та правдиво, як Господа слово. Україно, рідний краю, ти для нас єдина. Тут Дніпро і степ широкий, наша батьківщина. Є поети в нас великі, в слові їхнім сила. Тут народна пісня лине, все це Україна. Наш випуск уже завершується, і нам лишається лише нагадати, що голосувати можна на сторінці Галичини у Фейсбуці у перший тиждень трансляції. За тиждень о 14-й годині у п'ятницю голосування припиняється, але для учасників цього випуску воно ще буде тривати один бонусний тиждень на телеканалі «Галичина». Ми ж прощаємось з вами до нових зустрічей. До побачення!